are is so important. І правда про те, ким ми є, вона є дуже важливою. My parents always said, Nick, you're beautiful just the way that you are. Мої батьки завжди мені казали, Нік, ти є. The faith of a child is amazing. Обличчя маленьких дітей це неймовірна річ. My children know that I cannot do everything. Тож мені казати наступне. Daddy, you can't do everything. І каже, тато, ти не можеш робити все, що ти захочеш. But I will help you. Але я тобі допоможу. And when you're older, мені дуже подобається ця дитяча віра. We know that God is a God of miracles. Ми віримо в Бога і віримо в дива. And I have a pair of parents who would get me up in the morning. Мої батьки, вони багато любові давали мені. They say, are you ready for school? І вони мені казали, а ти готовий до школи? You're beautiful. Ти прекрасний. Don't worry about what anyone else says. Pain is pain. Біль – це є біль. Brokenness is brokenness. Якщо ваше серце розбите, ваше серце розбите. And you must try to continue to get up. І вам треба намагатися пробувати вставати. If someone hurts me, якщо хтось приносить мені біль, I can choose to forgive or not forgive. Я можу вибрати прощати чи не прощати. And today's celebration, і сьогоднішнє святкування, is about victory. Це щодо перемоги. Is about freedom. Ми говоримо про свободу. It's протестантизм. This is not about Orthodox, Catholic or Protestant evangelical churches. Ми не говоримо про різницю між католицькими, євангельськими або православними церквами. Але є прощення. Forgiveness is so important. Прощення є дуже важливим. Child of God. Тому що я є дитиною Божою. I don't care what people think of me. Мені без не було значення, що люди думають про мене. When someone hurts me, коли мені хтось приносить біль, God will deal with them. А Бог за них потурбується. Якщо ваша мама, your son, ваш син, your daughter, ваша дочка, your cousin, або ваші дядьки, тітки, your friend, ваші друзі, or a stranger, або просто незнайома людина, I am sorry. Мені дуже шкода. I want you young people to know something. Я хочу звернути за справжнє багатство. When was the last time you washed your stinky wife's feet? Коли був останній раз, коли ви мили брудні ноги вашої дружини? When was the last time you bought her flowers? Коли останній раз ви купували їй квіти? Take her. God Almighty. Бог всемогутній. This is Nicholas Vujicic. Це от Ніколас Вуйчич. He is a sinner. Він є грішник. He is done. This.